Питаючи постійно, а хто такий Олексій Орестович? Та вже кожен раз мені от це от. Вон родственник ваш, Студебекер. Він у нас був у програмі 16+, подивись, буде ще один плюс перегляд. І підпишись на наш канал, врешті-решт. Зараз. Можна ще одне питання? Ну, можна. Як пояснити оці всі, всіх президентів і цю владу, яка в нас була з нашої незалежності? Ну, то, що в нас створилося в нашій країні, як це все об'яснити? Чому так? Чому у нас такі проблеми, які є? Тому. Я можу свою точку зору сказати і вийти з розмови, далі тут... Я можу сказати. Тому що всі президенти, включно з шостим і наступним сьомим... Але це не точно. А я ж не знаю, хто буде. Це я зараз навмисно закидаю знову мисливі. Я ж кажу, але це не точно. Ці люди просто, знаєте, є велика перевага, коли ти визнаєш свої слабкості, власну некомпетенцію, і можеш сказати, ви знаєте, я не знаю, що робити, або я некомпетентний в цьому питанні. Вони всі намагаються бути бездоганними і всезнаючими, і але для цього треба мати тестикули. Ну, для того, щоб вести людей за собою, тут можна згадати пісню «Мозес», так? «Let's my people go». Тобто для цього треба мати просто силу внутрішню. Вони її не мали. І немає ніхто з них. Вони удають когось, яким, ким вони не є. Да, тому що це віртуальна реальність. От і все. Ну, тобто, вони бояться вийти і сказати, чуваки, ви знаєте, я не знаю, що робити. Срака в нас. Ну, типу, срака насувається, срака. Та, ну, і вони починають робити якісь хаотичні рухи, щось удавати те, чого не є. Потім оцей чиновницький лоск, ці всі можливості, спеціальні можливості, що вони вища каста, теж спрацьовує, тому що це одна зі спокус. І от ми маємо те, що маємо. Розумієте? І бути людиною лишатися, це надзвичайно важко в цій ситуації. Але перед тим, як іти в президент, треба було 150 разів подумати, нахіра воно тобі треба. Жоден з них навряд чи би дав відповідь на питання, нащо тобі це треба, окрім вдоволення власного его. В тебе є бачення, що робити з Україною? Давайте запитаємо. Кравчук. Є? Кучма. Кучма, головне, щоб забезпечили, так би мовити, гідну старість, тому що для цього є Пінчук. Можна називати ім'я і натискати. Потім беремо далі, після Кучми, хто? Ющенко, нащо тобі це треба? Янукович, нащо тобі це треба? То тому, що в тебе комплекси просто, бо ти дебіл, в тебе комплекси, тобі хтось сказав. Далі, після Януковича, хто у нас був? Хто це в нас Турчин. Був? Там він виконує, ні. Є бачення, що робити з Україною, окрім твоїх, причому дуже високих навичок міжнародної політики і бізнесу. А бачення, що робити з Україною, немає. Їх не можна втулити мова, армія, віра. От туди воно не ту, ну не можна втулити в три лише тези. Ну, то є, тому що мова, армія, віра – це зовсім не дорівнює гідність. Тобто є традиціоналізм, тобто можна бути ортодоксом, ким і є Порошенко. А тут не треба забувати про гідність. І далі можна спитати Зеленського. Володя, а на що воно тобі треба? Чого ти туди попхався? Для того, щоб що? Тому що ти бачення в тебе є. От якої України ти хочеш? Запитайтеся в будь-кого з цих президентів і запитайтеся в себе, в першу чергу. Я чітко знаю, якої України я хочу. Але я в президенти не пхаюся. Ви хочете сказати, що... Крім Зеленського, всі інші президенти не йшли по своїм власним мотивам, ну, якби збагатитися. По кон'юнктурним йшли. Ну, кон'юнктурні мотиви завжди були. Так, а ми не знаємо, які мотиви в Зеленського. І ця система, наша система, вона не пов'язана з системою ж, ну, там. Росії. Де там? Де там? В Росії. Та все в світі взаємопов'язано. Так і в Америці теж ми пов'язані, що думаєте? Подивіться, що робиться з спілками Деркача і Печерським районним судом, який проти Байдена кримінальне провадження починає. Це що таке взагалі? Ну, типу, це з тим також пов'язано. Ну, просто це реально немає стосунку до реального життя взагалі ніякого. І Ден хотів говорити, сказав, я маю відповідь. Хорошо. Ну ви так довго, далеко зайшли. Чому ми так живемо? Відповідь полягає в наступному. Тому що в серпні 1917 року група українських націонал-соціалістів на чолі з Грушевським, Вінниченком, і список цей відомий, відмовилася йти правовим шляхом
правовим, відмовилися йти правовим шляхом створення української автономної держави в межах Російської Республіки. Вони стали на путь, будучи громадянами Російської Демократичної Республіки, вони стали на шлях державної зради, вони підписали зрадницьку мирову угоду у Бресті, не маючи ніяких повноважень ні від кого. І очевидним є той факт, що Українська Центральна Рада є громадською організацією такою самою, як, скажімо, Ukrainian Media Network, яку я очолюю, яка не має права підписувати ніякі міжнародні угоди, бо на це є легітимно обраний глава держави, уряд і все таке інше. Більше того, вони вступили в позалаштункову зрадницьку угоду, координували свої дії з більшовиками, яких очолювали Ленін і Троцький, з метою повалення демократичного уряду і унеможливлення створення загальноросійських установчих зборів, які мали вирішити питання нового державного устрою України. Така політика мала наслідком всеосяжну громадянську війну і встановлення тут комуністичної звірячої диктатури. Крапка. Так що вся історична відповідальність от на цих всіх Грушевському, Винниченкові, Петлюрі, Євгенові Коновальці, і цей список є безкінечний. Ну, розумієш, Ден, тут з іншого боку... Литва, Латвія, Естонія. А Литва, Латвія, Естонія пішли правовим шляхом. Як вам відомо, вони скликали установчі збори, і це те, що пропонував... Мені невідомо, просто в них так же само було СССР. Там є декілька кейсів. Є кейс Фінляндії, який був великим князівством, як відомо, у складі Російської імперії, потім у складі Російської Республіки, який відновив державну незалежність Фінляндії, тому що вона була окупована по результатах війни 1802 року. Був кейс Польщі, яка мала часткову автономію в складі Російської імперії, царство Польське, дуже обмежено. Фактично маріонеткова була держава, але були політичні політики поза межами Польщі, які залишилися після двох повстань 30-го і 63-го років, які ставили політичну вимогу утворення Речі Посполітої в кордонах 72-го року, тобто в кордонах перед окупацією російською. Це зрозуміло, так? Це зрозуміло. І це була кондиція... Але це була історія. Це все було коли? Так, ви запитали... Ми вже 20 років, 25, скоро буде 30 років, як ми живемо зовсім в іншому світі. Так. Ні СССР, взагалі цього нема. Так, і питання. Так, правова культура і наслідок саме в цьому полягає. Немає правової культури ніякої, немає ніякої державності, немає архетипних цього розуміння. Не тільки правової, відчуття, не тільки правової, культури. А взагалі, в принципі, самовизнання себе як нації немає, воно тільки з'являється. Тому воно так і є. Точно, тому що після встановлення тут більшовицької диктатури, як вам це дуже добре відомо, можна взяти книжку Лавриненка «Розстріляне відродження», але це мала капуська тільки, того, що вирізали просто мозок у народу. Голодомор. Голодомор, ну все. Війна. Все, вирізали. І в 1991 році тут було проголошено незалежну українську державу як правонаступницю УРСР. Це все одно, щоб сучасна Федеративна Республіка Німеччини вважала себе правонаступником держави Адольфа Гітлера з усіма політичними, юридичними, культурними, ідеологічними і так далі наслідками, які з цього випливають. Іншими словами, в 91-му році, в 2001-му році, в 2011-му і 21-му не перерізана ця пуповина, яка нас зв'язує з тоталітаризмом радянським і не тільки радянським. Ну, і тут Ми всі живемо, чи більшість нас живе в цій парадигмі, нав'язаній вам і нам всім з 91-го року. Вибач. У мене це була супер швидка промова тільки що за твоєю допомогою. Хотів сказати, що головне, що ти береш за основу, тому що всі уряди, які приходять в результаті якихось змін, ну там в правове поле це втиснути не можна, всі самозванці, за великим рахунком. Да. Але що ти береш за основу? Тому що якщо колупатися в історію, а в цьому фахівець
в вузькому періоді. Нічого собі в вузькому періоді. Тут просто, якщо брати історію України, то все, що відбувалося з Україною як частиною потім Російської імперії, все, що робила Російська імперія, вона намагалася винищити наслідки існування великого князівства Литовського. Тому що Україна керувалася статутом ВКЛ. Це була інша, зовсім, ну, зовсім інша система інша. Та. І вони це винищували методично. Оце треба. Тобто, якщо ми беремо статут Великого князівства Литовського, а це не так далеко, то це зовсім інша історія. Якщо культивувати далі імперські радянські наслідки, це інша схема взагалі існування, взаємовідносин, поваги, правової культури, взагалі усвідомлення себе і так далі. Більше того, я скажу, доповнюючи Рому, у нас же, крім нас, між іншим, в країні, та й нема нікого, хто казав би, до слова, можна було би повернутися до попереднього цього чоловіка. Так я ще думаю, я сиджу і думаю, що ми продовжуємо те, Росія, про що він говорить. Ми без Росії, срака матика, нам гибель, загибель. У нас ніхто не говорить, що ми частина іншого культурного, правового, юридичного, історичного простору. До якого треба повернутися. До якого треба повернутися. Міжмор'я. Мандебурське право, міжмор'я. Точно. Ми єдині, хто робили програму на цю тему, яка так і називалася «Міжмор'я». Наше коріння там і наше майбутнє там, а не в Європейському Союзі і не в Союзі з Росією.